час новин на Суспільному. Олена Параю, студії. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Чи шкодять викиди з Володимир-Волинської птахофабрики довкіллю? Чому спинилися 30 ліфтів у обласному центрі? Та хто з лучан потрапив до книги Зінаїди Похолок про відомих містян? Про усе це – далі у випуску. У Володимир-Волинському районі місцеві жителі зафільмували, як потік нечистот червоного кольору тече у землю. Мешканці міста Володимир Рейтерович і Тарас Сватко розповіли Суспільному, що це продукти від виробництва місцевої птахофабрики, які можуть забруднювати довкілля. Наша знімальна група побувала на місці, де було зняте відео. Що дізналися – дивіться далі. Дивіться, яка це гидота, просто жах. Такий напор. Опори, то дивіться, Володко, це ліс наш. Без фільтрації, без нічого. Просто о, в землю йде. От дивіться, скільки його є. Риха. Ці кадри кілька днів тому виклав у мережу користувач Костянтин Ващенчук. Нині воно видалене. Житель Володимира Волинського Тарас Сватко розповів, відходи з виробництва курятини на ці поля фільтрації скидали завжди. Ця картина з потоками крові та тваринними рештками, вона фактично тут зберігається з часів заснування птахофабрики і є по сьогоднішній день. І це відео, яке набуло широкого резонансу в соціальних мережах, нещодавно опубліковане, не є єдиним відео, також було відео опубліковане цього літа мною. На нашу думку, це кров текла, адже речовина була бурого кольору. Крім того, там були видно пташині відходи, це були лапки, тельбухи, пір'я. Були рештки, так. Да. Ну, рештки, просто шматочки невеличкі м'яса. Тут ще ходили пташки, збирали, відповідно. Я думаю, що і розносили по окрузі ще й так. Місцевий мешканець Володимир Рейтерович каже, що ці відходи можуть потрапляти у підземні води. За півкілометра каскад озерець маленьких, які впадають в озеро Лісне, а далі, мабуть, потрапляє це все в річку Лугу, яка в свою чергу впадає в річку Буг, ну і далі от, в Європу так іде. Поряд знаходиться озеро Лісне, буквально за кілометр від цих відстійників, і ситуація з водоймою там дуже жахлива є. Місцеві ЗМІ писали про те, що після купання в цьому озері почали хворіти люди. І воно абсолютно не є дивним, так як ці всі відходи вони стікають прямо в землю і відповідно можуть потрапляти в ґрунтові води. Через кілька днів після оприлюднення відео на цьому місці почали зводити огорожу, кажуть чоловіки. Канал, яким стікає рідина, позакладали дерев'яними дошками. Поставили тут будку, стоїть зараз охорона. Цього раніше не було, коли ми знімали відео, це все було відкрито. І з цієї труби прямували потоки крові і відходів прямо по цих каналах, які зараз закриті досками, і туди в землю. Тиждень тому все це було. Місяць тому. Не місяць тому, і рік тому було. Ми не можемо стверджувати, про яке, шановне панство, каже, про які відеоролики, які там дати на них. Представники птахофабрики Дар'я Поддубецька та Михайло Чуб те, що рідина на поля фільтрації тече такого кольору, пояснюють технологією виробництва. Це не є відходи з крові, це є технічна вода, яка омиває тушки. Є забарвлення, воно пояснює тим, що під час омивання тушок незначна кількість, вона йде, але в той же самий час є ряд фільтрів, які стоять на тому шляхові, поки вода підійде сюди. Частинки крові, незначний процент, вона все ж таки містить. І для того має товариство в своєму розпорядженні комплекс очисних споруд, це об'єкт, великий об'єкт інфраструктури, мета якого – це затримання забруднювачів мінерального та органічного походження. І з метою подальшої їх до очистки. От. Тобто це система фільтрації, воно не стікає в ґрунтові води. Цей комплекс має під собою бетонний фундамент, який унеможливить та ще на цьому бетонному фундаменті, ну це технологія, ще шар піску, який служить як таким природним фільтром. Речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич розповіла, що за фактом можливого забруднення земель правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Керівник обласної держекоінспекції Олександр Ткачук говорить, що рідину, яка витікає на фільтраційні поля, на дослідження не брали. Для цього будуть залучати фахівців Держпродспоживслужби.
На місці події дійсно виявили, була так оглядово було виявлено рідину червоного кольору, яка скидалася на поля фільтрації Володимир-Волинської птахофабрики. Чи є порушення закону, чи немає, сьогодні треба перевіряти, тому що тільки перевірку можна встановити факт порушення. Тому що треба перевіряти і документацію, що вони мають скидати на ці поля фільтрації. По законодавству кров не повинна скидатися. Вона повинна проходити до передочистку перед тим, як скидатися на поля фільтрації. В процесі розслідування будуть братися аналізи, можливо, там постійно вже йде скид, а може там йде наднормативний скид. То буде призупинено скид, так як у нас по цукровому заводу було призупинено. Зі слів Ткачука, якщо забруднення території виявлять, підприємство оштрафують. Каже, сума штрафу залежатиме від обсягів порушень. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. Велосипедист, якого напередодні збив водій легковика, перебуває у палаті інтенсивної терапії відділення анестезіології Луцької міської клінічної лікарні. Про це Суспільному розповів заступник директора закладу з інформаційної роботи Андрій Смольянінов. З його слів, стан пацієнта стабільно важкий. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася у Луцьку близько 8 вечора. Відео з місця аварії виклав у мережі користувач Андрій Петрушко. Як розповів речник Нацполіції області Віктор Гомоль, водій легковика сів за кермо п'яним. Дорожньо-транспортна пригода трапилася по 19-й годині по вулиці Львівській в обласному центрі. Автомобіль Opel Astra допустив наїзд на 17-річного велосипедиста, жителя міста Луцьк. Попередньо встановлено, що водій транспортного засобу перебував у стані алкогольного сп'яніння. Велосипедист травмувався, його госпіталізували у реанімацію міської клінічної лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили тілесні ушкодження, слідчі розпочали кримінальне провадження. І йдемо далі. Волинянам, які травмувалися вчора у аварії біля села Забороль, терміново потрібна допомога. Про це розповіла начальниця відділу сільської ради Тростянецької ОТГ Мар'яна Семенюк. Нагадаємо, вчора зранку на автодорозі Луцьк-Володимир-Волинський зіштовхнулися два легковики. Внаслідок зіткнення одна з автівок спалахнула. У ній перебувала родина – мама, тато та їхня малолітня донька. До реанімації внаслідок ДТП потрапили четверо осіб. Причину аварії наразі з'ясовують правоохоронці. 7 жовтня вранці трапилось жахливе ДТП, в якій постраждали наші жителі, а саме жителі села Кристянець Вертівського району. Це молоде подружжя по Тарасі Віталій та Марія і їхня 5-річна дочка Єва. Завдяки небайдужим людям їх вдалося врятувати з палаючого авто. Проте подружжя зазнали значних травм. Марія і Віталій знаходяться в другій лікарні Луцькій в реанімаційному відділенні. Вони потребували операційного втручання. Родичі шукають ще 4 донорів. Номер картки відчима Марії можна знайти на нашій сторінці Кристянецької громади. А для здачі крові бажано зайти в станцію переливання крові і сказати, для кого кров. Це саме для Потарась Марії, яка знаходиться в другій міській лікарні. До інших тем випуску. 31 ліфт станом на сьогодні не працює у багатоповерхівках Луцька. Про це Суспільному розповів начальник відділу департаменту ЖКГ Луцької міської ради Віктор Фіщук. У будинку по вулиці Кравчука 1 підйомники не їздять з 1 вересня, каже лучанка Лариса Ліповська. Коли ліфти запрацюють, дізнавалися наші кореспонденти. Не працює. Так, я піднімаюсь кожен день на 9-й поверх. Олександр Лізавчук мешкає в будинку на вулиці Кравчука 1 у Луцьку. З початку осені, каже, у його під'їзді не працює ліфт. У мене на 9-му поверсі особисто є 8 майбутніх пар, які теж з маленькими дітьми піднімаються кожен день на той самий 9-й поверх. Було попередження, що виключать ліфт. Так це не робиться. Це треба було говорити, що буде плановий ремонт, збирати якісь хоч певні кошти, а не виключити просто ліфт. На 7-й поверх щодня піднімається Лариса Ліповська.
У мене серце хворе, у мене гіпертонія. Я маю скакати, дивіться, води наберу, то я вже лізу по ступенечках. Я так встала, ступила і пішла, і пішла. Ну то хіба це нормально? Ну невже не можна спланувати? Ви ж добре знали, коли у вас кінчається той срок тої гарантійної експлуатації. Сплануйте на півроку. Візьміть з людей якось ті гроші нормально. У мене пенсія 2000, вони 800 гривень беруть із квартири за ремонт ліфта. Ліфти зупинили у 4 під'їздах багатоповерхівки, розповідає Григорій Андрійчук. Каже, його дружина не бачить. Чоловік і сусіди допомагають спуститися жінці на прогулянку. Що можна говорити про інваліда? Вона не бачить, погано ходить, але ж на двір ходить. Мусимо ходити, а що? Ліфти на Кравчука-1 зупинили на капітальний ремонт після завершення терміну експлуатації, розповідає начальник відділу департаменту ЖКГ Луцької міської ради Віктор Фіщук. Ремонтуватимуть їх на умовах співфінансування. 70% – це кошти міського бюджету. Решту збирають мешканці будинку. Договори є укладені вже по цьому будинку, по 4 всіх під'їздах. Там суми невеликі були. Закуплені відповідні деталі і десь на днях мають приступити до виконання, ну, до початку виконання робіт. По Кравчука-1, перший, другий, третій, четвертий під'їзд. Там ремонт не такий несуттєвий, ну десь 2-3 тижні. Нині у Луцьку не працює 31 ліфт. Ще стільки ж до кінця року планують зупинити на капремонт. Скільки він триватиме, залежить від декількох обставин, каже чиновник. Це залежить, наскільки мешканці зорганізувалися швидко, зібрали збори, вибрали і оформили протоколом уповноваженого по будинку, який підписував договір. Відповідно, так само є певні бюрократичні такі закавики, як реєстрація договору, викидання його на прозоро, потім реєстрація через казначейство і відповідні закупка матеріалів. Це вже від підрядника залежить і сам процес організації робіт. Світлана Павлова, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Луцька «Хомовізія». Книгу під такою назвою презентували сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї. Це книга про відомих мешканців Луцька, розповіла її авторка Зінаїда Пахолок. Над створенням видання вона працювала понад 30 років. Детальніше у наступному матеріалі. Студент Назарій Киричук прочитав книгу до її презентації. Каже, видання зацікавило. Було багато такої корисної інформації саме про Волинь, про Луцьк. Вона в себе вміщує, ну, от що хочеться читати просто. Іван Богослов, мені про нього було цікаво читати. І про сім'ю Косачів. Там були деякі історії, які Зінаїда Олександрівна знаходила в старих газетах про, ну, про саму Лесю Українку, як вони ще були малі зі своєю сестрою Ольгою, що вони ставили в нас на Луцькому замку слід, коли ще були малими. Її сестра Ольга підсадила, і вона на стінах Луцького замку залишила надпис «Лариса Петрівна Косач». Це про нашу медицину, що у нас є дуже багато видатних людей, які внесли великий вклад в медицину нашого міста, також в медицину Волинської області, ну і в медицину нашої країни. Бібліографічний опис у книжці допомагала оформлювати Євгенія Величко. Було цікаво працювати, тому що ця література, яка, ну, вона мені принесла опрацьовувати, була вся в наявності. Тобто мені як бібліографу було приємно і разом з тим легко, бо я перед собою мала усі ті джерела, де друкувалися її праці. У виданні використані наукові статті, надруковані в українській періодиці упродовж 30 років і присвячені людям, які пов'язані з Луцьком, розповіла авторка книги Зінаїда Пахолок. Я вирішила всі свої статті, які я писала, проживаючи на Волині, приїхавши з Києва, і вивчаючи історію Волинського краю, зібрати до однієї книжки. В книжці представлені особистості, які мають свій улюблений фах, відбулися в своїй професії, займаються цікавою роботою, і тому їх ставлення до роботи, до своїх зацікавлень може бути прикладом для інших. Я зустрічалася з кожною людиною, про яку писала, я розпитувала цю людину, ставила запитання і питала, скажіть, будь ласка, а чи можна використати цю інформацію в статті про вас? Стаття буде надрукована в газеті. І тільки з дозволу такої людини ця інформація, вона була представлена у виданні. Видрукували 100 примірників книги. Їх можна знайти в бібліотеках міста, каже Зінаїда Пахолок. Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.
І одразу після випуску новин на Суспільному стартує програма «Тема дня». Її ведуча Вікторія Комендант розповість, кого сьогодні запросили до студії. Вітаю, Олено, вітаю усіх глядачів Суспільного Волині. Сьогодні у прямому ефірі «Тема дня» говоритимемо про формулу Штайнмаєра. Будемо обговорювати, яка реакція на неї на території нашої області, у чому полягає суть та які існують ризики. Про це говоримо під час прямого ефіру із гостем студії. До розмови у прямий ефір ми сьогодні запросили політолога Михайла Находа. І на цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше про важливі події міста та області дивіться на нашій сторінці у Facebook та на сайті vo.suspilne.media. Вдалого вечора!